Це Хмельницький ліцей номер 17 – один із 7 пунктів проведення ЗНО в обласному центрі. Перед тим, як зайти, учаснику вимірюють температуру тіла, розповідає помічник відповідального за пункт проведення тестування Андрій Бекас. Та додає, підвищену температуру сьогодні не фіксували. У нас цього року дуже суворо, ось у нас розмічені повністю лінії. Вони заходили, не затримувалися біля місць скупчення, зразу приходили в аудиторії і сідали на своє місце. Тобто без потреби вони не ходили по пункту тестування. Юлія Полець до іспиту готувалася щодня по декілька годин. Дівчина каже, що впевнена у своїх силах. Розповідає, чому. Дистанційно з вчителями-предметниками, з додатковою. Тобто вчили дистанційно, ну і спілкувалися з Америки, з дітьми. Тому було цікаво. Вже такий третій екзамен, хто здавав математику, вже йдеш, ну так, спокійніше. І на першому екзамені заходиш, не знаєш, куди попав, що, до чого. А зараз вже спокійно йдеш, пишеш і йдеш далі. Цьогорічне тестування, яке проходить із дотриманням карантинних вимог, передбачає обов'язковий масковий режим. Юлія зізнається, це створювало незручності. Заважає дихати, але на пунктах проведення ЗНО встановлені змінні маски. Тобто приходять технічна перерва, запитують, кому потрібно, змінюють. Олександр Юрчак теж сьогодні здає іспит. Хлопець каже, що не дивлячись на хвилювання, розраховує на високий результат. Готувалися приблизно 3 роки останні. Я не знаю, я навчаюся в школі, я вчив англійську мову, ще почав так серйозно займатися з класу 6-го, а до підготовки ЗНО я почав останній рік готуватися. Всього у ліцеї номер 17, на базі якого проходить незалежне оцінювання, підготували 19 аудиторій, які вміщують 15 учнів. На тестування із 285 зареєстрованих не з'явилося 17 учасників, каже помічник відповідального за пункт проведення ЗНО Андрій Бекас. Сьогодні у нас зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови, тому воно специфічним є, тому що потрібна техніка для прослуховування аудіозапису. Учні здають вид такої роботи, як аудіювання. І тому заздалегідь ми поставили в кожну аудиторію програвач компакт-дисків, також підготували всі аудиторії, а також вбиральні відповідно до вимог сучасного карантину. На коридорах облаштовані спеціальні місця з антисептиками, серветками, стерильними масками та смітниками для використаних засобів індивідуального захисту. При вході в аудиторію необхідно обов'язково продезінфікувати руки. За дотриманням порядку під час проведення тестування стежать чергові пункту та поліцейський. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.